Затонуле місто Віла Епекуен постав із водяної могили, щоб прийняти туристів. Влада Аргентини намагається знову зробити з цього міста туристичну визначну пам'ятку. Правда, тепер містопривид, який мав колись статус курорту, вже не зможе похвалитися ні теплим кліматом, ні вродою вулиць. Це дійсно місто-привид, хіба не так? Мене шокували тутешня тиша і видокремленість. Це без сумніву місто-привид. Курорт був побудований у 1921 році на березі солоного озера Епекуен, яке знаходиться в 600 кілометрах від Буенос-Айреса. Концентрація солі у водойомі в 10 разів вища, ніж у океанічній воді. Тому озеро вважається цілющим і дуже часто його навіть порівнюють з Мертвим морем. У 1985 році в результаті повені цей курорт практично повністю пішов під воду. А починаючи з 2000-х років, стихія поступово відступала, оголюючи те, що тепер більше схоже на наслідки апокаліпсису.